Щоб зберігати спокій, я вибрала для себе заспокійливе Бестія. Ліпосомальна капсула комплексної дії. Бестія – заспокійливе для активних людей. Іса Шонен. 30 років тому у Тетяни з'явилася молода сусідка, яка, не дивлячись на значну різницю у віці, стала її близькою подругою. І всі ці роки вона є свідком її сімейної драми. Мені шкода, що її особисте життя не склалося. Вона живе з мамою, одна виховує сина. І тому мені б дуже хотілося розшукати Віктора при можливості їх примирити. Сама ж Наталі вже не має бажання мати нічого спільного з цим чоловіком. Адже пригадує, як сильно на нього чекали, як ще більш розчарувалися їхньою зустрічю. Він прийшов з молодою жінкою і свіжими трояндами привітати мене з прийдешним днем народження. І більше я його ніколи не бачила. Розуміючи, що замість подруги говорить її образа, жінка вирішила навіть проти її згоди розшукати чоловіка з минулого і повернути у родину. Я пам'ятаю, як вона хотіла його побачити, як вона дуже його чекала. І коли їй було дуже боляче, коли так все вийшло, він пішов. Ну, я думаю, що пройшло багато часу і можна дати шанс вислухати його, пробачити. Чи зможе Наталі нарешті пробачити чоловікові, на якого чекала так багато років? До чого тут зниклі речі, листи та ще два молодика? Та чому пошуки завели нас аж за межі країни? Пошук братів з листів батька. Ось тема програми сьогодні. Я Олексій Суханов. Вітаю вас. Тетяна ніколи не могла подумати, що буде діяти за спиною найкращої своєї подруги. Але сьогодні робить це задля її щастя. Сьогодні жінка приїхала до нас, аби розшукати чоловіка, який лишив в житті її подруги лише розчарування і біль. Чим закінчаться ці пошуки? І хто зараз за лаштунками, навіть не здогадується, на зустріч з ким він сьогодні приїхав. Незабаром все побачимо, а поки що давайте запросимо до студії Тетяну. Чекаємо на вас. Здравствуйте. Здравствуйте. Ми вже зрозуміли, що ви зараз йдете проти волі своєї подруги. Вона взагалі не знає, з якою метою я сюди прийшла. Ви вважаєте, що все ж таки той чоловік, він вартий цієї зустрічі? Любому чоловіку нам будь-якій людині треба дати шанс, в усякому разі. Я вважаю так. Минуло вже багато років, і не завадило б зустрітися з цією людиною, поспілкуватися. Якщо ви дієте не тільки проти волі своєї подруги, а навіть і проти від неї. Ви не боїтесь, що подруга може образитись на вас? Вона зрозуміє в будь-якому разі. Ми давно товаришуємо, і всі ми дорослі люди. Скільки ви взагалі вже знайомі? Приблизно це 94-й рік. Ого! Ми так дружимо. Дуже добре дружимо. Наталя, яка вона? Наталя? Вона взагалі сама собою дуже цікава людина. Якась проблема, наприклад, у будинку в нас. Усі знають, що можна просто зателефонувати Наталі, і вона це вирішить. І завжди ти можеш прийти, просто поговорити, поспілкуватися, вислухає, допоможе. Ви вже сказали, що кожна людина дійсно має право на шанс. Але як ви собі уявляєте взагалі цю зустріч сьогоднішню? Звісно, роки минули. Це просто так не можна отак раз і зрозуміти, пробачити, прийняти. Поспілкуватися принаймні. Та зустріч може вплинути на саму Наталю?
щось змінити в її житті. Дуже хочеться, щоб це було так. Наша виспитується. Бо Наталя сама сина виховує, і вона виросла без батька. Виспитувалася, як би, без отця. Все-таки чоловік є чоловік. У сім'ї це дуже важливо. Та людина з минулого є її біологічним батьком. А скажіть, чому виникла така потреба цих пошуків саме зараз? Поки люди можуть зустрітися, побачитись і якісь речі вирішити для себе, щоб хоч на душі було спокійно і легко, то це треба, звісно. У нього вже ж вік, як я розумію, там, 60, напевно. У батька? Так, з гаком. Чому рідна мати вважає Наталю зрадницею? І яка записка в дверях змінила життя жінки? Про це ми обов'язково пізніше поговоримо. А поки що я хочу долучити до розмови ще одну подругу Наталі, яка теж сьогодні приїхала до нас. Добрий день. Вітаємо. А як би ви описали свою подругу? Наталочку я вже знаю дуже давно. Так же сама, як Тетяна. 30 років? Так. Да. Це дуже добра, порядна, творча людина. Їй хочеться знайти рідних, тому що вона сама виховує сина. Мати не підтримує вашу подругу у цих пошуках саме? Ні. Чому? Не хоче. То, напевно, який зуб вона має на свого колишнього. І дійсно могла нашкодити цьому спілкуванню. Якась, можливо, у неї образа через те, що, знаєте, вона її все життя сама ростила. Я так розумію, що допомоги від нього не було. Що з листів батька все ж таки Наталі не дає спокою досі? Та який вчинок чоловіка назавжди поставив крапку в їхньому спілкуванні? Ми сьогодні маємо розкрити багато таємниць. І, зокрема, зникнення того чоловіка з життя своєї дочки. Наталя вже з лаштунками. Все своє дитинство, все своє юнацтво. Вона мріяла відшукати батька, мріяла про ту зустріч. Проте сьогодні вона прагне відшукати зовсім інших чоловіків. Хто вони? Давайте будемо дізнаватися. Я запрошую Наталю до студії. Виходьте, будь ласка. Вітаю, студія. Добрий день. Давайте поки що до мене. І вас вітаю. Здравствуйте. Для мене батька не стало 10 років тому. Ну, сьогодні я тут шукаю інших людей. Будемо розбиратися, а поки що давайте звернемо увагу на екран. Наталії 44 роки. Народилася вона у місті Кременчук. Там росла з бабусею та мамою. Гроші нам давалися дуже важко. У мами була важка робота, чоловіча, я б навіть сказала. Вона клала асфальт. Так тут жили. Коли настав час обирати майбутню професію, мати захотіла, щоб дочка стала швачкою. Але на другому курсі Наталія покинула навчання і пішла працювати на швейну фабрику. Попрацювала я там 6,5 років. І потім пішла на кондитерську. З дитинства мріяла стати кухарем чи поваром. І ця мрія частково здійснилась. Через 7 років Наталія попала під скорочення. І щоб не втрачати заробітку, почала в'язати на продаж іграшки. Протягом певного часу... Нас рятували іграшки ці. Я піду на пенсію, я точно буду робити їх. У вихованні 10-річного сина їй допомагає мати, з якою вони й досі живуть разом. Я вдячна моїй мамі, яка дуже допомагає. І хай вона там не обіжається, я її дуже люблю. Про які саме образи йдеться? І чому мати так і не наважилася підтримати доньку у пошуках? Коли ви говорили про матусю, ви розплакалися. Трошки. Вам це болить? Болить. Ось і зараз у вас сльозки в очах.
То ви образилися на неї, коли вона вас не підтримала у ваших пошуках? Я на неї не ображаюся. У неї своя думка, вона не підтримує, не хоче. І все. Ви вийшли, ви відразу сказали, що для мене не стало батько 10 років тому. Що ви маєте на увазі? Він не участвував в моєму житті ніяким чином. Зовсім його не було. Тому його, як батька, немає для мене. Але ж ви остаточно не знаєте, через що, як ви кажете, він взагалі не брав участь у вашому дорослішенні. Він казати. Не хотів цього. У нього була можливість, він знав адресу, він все знав. Він же ж приїхав до мене один раз, коли мені було 19 років. Значить, він знав адресу. Розкажіть, будь ласка, про ту зустріч. Прийшла я з роботи, а в дверях торчить записка. Приїду в 4 години і підписана тато. Ага. Мама одразу сказала ні. Ну, потім я настояла, і вона говорить, ну, як хочеш, добре. І він приїхав. Ага. Ця зустріч була неприємна, вона була перша і остання. Тетяна сказала, бо вона спостерігала за цією зустрічю. Ви тоді наче раділи. Коли він приїхав, так, мені так. було цікаво. Вже в процесі, коли ми пообщались, і він поїхав, ми вже зробили висновок, що не все так хорошо, як казалось. Наташо, при усій повазі до вас і до вашої мами, чому ви кажете, що ми зробили висновок? Адже в 19 років людина має сама визначатися і приймати свої рішення. Тому що ми обидві присутні були на тій зустрічі, і образив він нас обох. Як саме? Він вийшов з нашої квартири і прихопив наші речі. То він їх вкрав? Ого. То він просто прийшов, аби вас обікрасти? Ну, виходить так. А він сам був? Ні, він був з жінкою намного молодшою. Поки ми сиділи на кухні, щось там розмови вели, а вона робила своє діло. А як він взагалі її представив? Хто вона? Це ж співмешканка. Це була їхня така операція? Думаю, так. Да. Воно було сплановане. Він вкрав у нас речі. Речі, теплі речі, які... Ну, це було літом, день народження у мене літом. Він приїхав літом, а кинулись ми аж вже як похолодало. Ми зрозуміли, що немає деяких речей. Потім ми кинулись, ще не стало зонтика. Ну, такі по мелочі, фотографії не стало в альбомі. Але ж до чого він писав вам листи? Коли мені було 15, він мені почав там писати в листах, що треба розібратися. Мама винна, що вона тебе забрала. Я тут ні при чому. Ну, коли він прийшов і ми побачили, який він на самом ділі, я зрозуміла, мама була права. Листи були небагато. Ну, були листи. Ви їх зберігали? Так, якийсь час зберігала. Вони були для вас важливі? У нього дуже красивий почерк, і їх читати було як поеми. Чи допомагав він все ж таки фінансово? Допомоги ніякої не було, нічого не було. А колись присилав аліменти. Один чи три рази, я вже не пам'ятаю. Ну, на 1 вересня, перший клас, я дуже добре пам'ятаю ту бумажку, на якій було 1 рубль 30 копійок. 10 зошитів ми купили і якісь там ручки. Кулькові? Ні, чорнильні. Ага. Наша школа по-багатому. Тоді писала чорнильними ручками. Так. Потім ще один перепис, наскільки я знаю від нього. Три карбованці і, здається, 5. Купила собі ручку з позолоченим пером, але на неї мені не вистачило. Мені мама додавала гроші. Ви хотіли, щоб це була річ, яка б нагадувала про батька? Ну, мені просто хотілося ручку з позолоченим пером.
Нам відомо, що ви зверталися до правоохоронців. Мама зверталася в свій час, да, що він не платив аліменти, і ми ходили в міліцію, його там іще раз шукали. Не ми одні. Також за аліменти. Ви його побачили світлину на дошці, де розшук людей? Їх розшукує міліція, були такі стенди великі, був такий стенд. І там злочинці були, але ті, що не сплачували аліменти, теж були на цій дошці. Наташо, а скажіть, коли ви все ж таки для себе зрозуміли, що батькові нема місця в вашому житті остаточно? Після того випадку. Коли отак от все вийшло. Після зустрічі? Його не стало, для мене його не стало, все. Ви, відповідно, викинули всі листи? Так, все повикидала, все. А ви що-небудь на згадку про нього залишили? Є одна фотографія, він там молодий ще, армійська його. Якщо ви не проти, ми можемо зараз на неї подивитися? Можна, звісно. Ну, це він, так. Де він тут, посередині? Посередині з гітарою стоїть. То він співає і грає на гітарі? Так, він грає і співає. Красивий голос. Ні, я не чула. А він вам не співав? Не співав. Наташо, звісно, ви сьогодні приїхали з іншою метою, так, відшукати інших людей. А якщо, він вийде сьогодні до студії, то якою буде ваша реакція? Ну, мені б не хотілося його бачити. Ви взагалі не хочете надати татові шансу? Мені кажеться, він йому не потрібен. Він знав, де я живу. Він мог запросто приїхати через рік, через два, п'ять, десять. Але він не приїхав. Мені здається, що зараз це не ви говорите, а ваша образа все ж таки. Я не ображаюсь на нього. Все вже пройшло, і навіть до нього немає, навіть ненависті немає. Він нуль для мене, це чоловік нуль. Наталія бачила батька лише раз у житті, коли він приїхав із зів'ялими трояндами, переночував, а на ранок зник, обікравши її з мамою. Як склалося життя чоловіка після зникнення? І хто приїхав на зустрічі з Наталією? Хто зараз за лаштунками? І чи приїхав рідний батько на другу в житті зустріч з покинутою донькою? Дізнаємося вже зовсім скоро. Вона назвала мені два дуже близьких прізвища. А я не хочу згадувати про цю людину. Зараз ви можете бачити себе малими. Тобто ви перший чи третій? Це не останні сьогодні сюрпризи. Виходьте, будь ласка. А хто ці чоловіки, яких би ви хотіли з радістю тут побачити? З його слов я знаю, що в мене є два брата. Зі слів батька? В листах він писав, так. Старший Євген, молодший Антон. Якщо вони дійсно є, ті брати, це будуть перші чоловіки в вашій родині? Так. Ну, у мене є син. Пробачте мені, Наташо, як так сталося, що ви самотужки виховуєте сина? Так вийшло, що батькові мого сина він був не потрібен. Ну, ми розсталися. Як не потрібен? Ну, коли узнали, що буде дитина, він сказав, мені вона не потрібна. Не потрібна і не треба. І я пішла. То він ніколи не бачив свого сина? Ні. Бачив і не хоче. Він живе в нашому місті. І, відповідно, не допомагав фінансово? Ні, ні, зовсім все, нема. То можна та сказати, що ваш син повторює вашу історію. Щодо братів, а ви коли-небудь уявляли, як вони виглядають, їхню зовнішність? Я думаю, ми схожі на нашого батька. Вони теж такі приблизно невисокі. Фігура така теж. Яка? Ну, не ідеальна.
А за характером які вони, як ви вважаєте? Я вважаю, що вони такі ж добрі, як і я. І такі ж наполегливі. Вирішить любе питання. Хотілося б, як ваша вони... подруга сказала, що ви такий директор по невирішених питаннях. Да. Щось трапилося в домі чи десь в родині, Наталка включається і все виходить, да, правильно? Вони зробили, жильці нашого дому, зробили мене управдомом. О! Наташо, задля того, аби нам продовжити, нам все ж таки треба вас відвести до нашої таємної кімнати. Там, звісно, будете і бачити, і спостерігати за усім. Зробите свої висновки і вже вирішите, повертатися чи ні. Добре, хорошо. Принципова ваша подруга. Але висловлюючи таку категоричну позицію щодо батька, все одно якась така... Край тендітна надія десь глибоко-глибоко є. Я погоджуся з вами. По-перше, образа – це те, в чому завжди є надія. Люди схильні створювати собі богів. В дитини перша віра в Бога – це віра в батьків. Вже там 6-7 рочків дитина розуміє, що дорослі не завжди роблять вчинки правильні. Вона каже, те, що мама ти не зробила, я зможу зробити. І тоді оця образа є надією. Коли я розчарована, я розумію маму, але мені здається, я все зможу виправити. Але ось зрада в 19 років, крадіжка, сплинув час і потім остаточне рішення 10 років тому. Це шлях зрад. Оця сама зрада, яка відбулася в житті Наталі, от вона збирала ці листи, вірила. Я думаю, що вона, можливо, до якогось певного часу і навіть після крадіжки не могла повірити, що це зробив її батько. Це мог бути і не батько ініціатором. Його могли спонукати до того, щоб піти, він приходить, але жінка вирішує свої проблеми, а, яка знаєте, приводить. О, і тут ми маємо підкреслити зовсім іншу версію. Він міг і не знати, от, що вона обкрадає. Так. Так. Мені здається, що та дівчина, яка була з ним, вона, ну, як сообщниця або партнер. Вони вдвох робили це. Пошуки рідних Наталії були для нас нелегкими. Журналісти тривалий час перевіряли інформацію в архівах двох областей України. І навіть нам довелося шукати за кордоном. Я запрошую до студії мою колегу Мар'яну. Виходьте, будь ласка. З чого почалися ваші пошуки? Ми розпочали наші пошуки з біологічного батька Наталії, Бикова Віктора Миколайовича. Пошуки завели в дві області – Запорізьку та Вінницьку область. Ми встановили, що Віктор Миколайович народився у селі Відрадне Запорізької області. Ми також натрапили на один запис від 10-го червня 1975 року про шлюб Бикова Віктора Миколайовича із Яциченко Ольгою Іванівною, це мама Наталі, і 8 липня 1979 року у шлюбі народжується донька Наталія. За 4 Наталія. Роки спільного так. життя. Далі ми заходимо в глухий кут. Оскільки ми слід втратили Віктора Миколайовича от з того моменту, коли він зник із квартири Наталі. Ми перейшли до пошуку біологічних братів. Все, що ми знали, це те, що їх звати нібито Євген та Антон. Точних дат народження і років народження ми не мали, тому перевіряли усіх за прізвищем Биков. Я сама питалась їх знайти по соцмережах. Фамілія дуже така поширена, дуже много таких людей, Євгеній, Антонов. За декілька місяців пошуків і перевірок десятків ймовірних братів ми знайшли одного чоловіка на ім'я Антон, проте його прізвище не Биков. Але він може бути дуже важливою персоною в нашій історії. Чи виявиться той Антон, якого ми розшукали, братом Наталії? Чому він має все ж таки інше прізвище? І чому він негативно відреагував і відмовився від зустрічі, коли почув прізвище Биков? То чи не пошкодує він, що все ж таки наважився сьогодні приїхати до студії?
кого він тут прагне зустріти? Давайте не відкладаючи, будемо дізнаватися. Антоне, виходьте, будь ласка. То ви і не сам. Да. Добрий день, студія. Здравствуйте. Будемо знайомитися. Проходьте. Я вважаю, що мене шукають моя рідна тітка та її син, котрих я ніколи не бачив, але дуже з радістю з ними познайомився. Капець. Я щось. Будемо говорити про це і про ваші здогадки, зокрема. А поки що звернемо увагу на екран. Будь ласка. Антону 32 роки. Народився на Вінниччині. Але в дитинстві часто бував у Южноукраїнську, Миколаївській області. Дитинство в мене було отлічне, я вважаю. Дуже багато часу ми проводили на природі, багато на рибалку їздили в столицю. Все батько вчив, показував, як костри розпалювати. Вудочки купляв, вудочки заправляв, перший раз кидав, все мені мій батько. Все мене він навчив, бритися він вчив. Ще з маличку Антон марив футбольною кар'єрою, але через травму обрав іншу професію. Я довго себе шукав в якоїсь професії. Залишився я, здобув освіту я зварювальника, але за фахом я геть не працював. Свою майбутню дружину Наталю Антон знав з дитинства. Проте тоді їхні шляхи розійшлися, аж поки 10 років тому не перетнулися знову. З жінкою ми працювали разом у магазині побутової техніки. Ми знайомі вже були дуже давно, ми жили в одному дворі. Але вона якби так на мене трошки не дивилась, бо старша була. Але потім закрутила, завертілося і вже 10 років ми разом. Антон багато років не згадував чоловіка, який безслідно зник з його життя. Аж поки не отримав неочікуваний дзвінок. Що це був за дзвінок такий? Це була Мар'яна, журналіст. Я спочатку не повірив. Поки Мар'яна не почала мені розказувати, де я, коли народився, і запитала, чи міняв я колись прізвище своє. Я сказав, так, міняв. Вона запитала, яке, я сказав, не скажу. І вона назвала мені два дуже близьких прізвища, і після котрих я вже зрозумів, що вона точно мене шукала. Коли Мар'яночка вимовила це прізвище Биков, воно вас збентежило? Ну, так, звісно, так. Ну, це ж прізвище мого рідного батька, котрого я ніколи не бачив. Біологічного? Так, біологічного. Ви його взагалі ніколи не бачили? Я не пам'ятаю такого. Я б не сказала, що він схожий на батька, ну, я його не знаю в такому віці, щоб було з чим сравнити. Ну, щось, мені кажеться, у нас з ним є. Яким було ваше дитинство? Дитинство в мене було абсолютно нормальне, спокійне, добре. Ну, все було. З ким ви виховувалися? Мама і тато. То відчим? Ну, він для мене тато. Давайте для поняття, він буде татом, так. Биков буде Биком. Тобто, мама і тато, і старший брат. Антона, скажіть, а ваш брат, він теж змінив прізвище? Ні. Він не настільки ображений на батька? Та я не думаю взагалі, що він ображений там на нього. Вам мама розповідала все ж таки про біологічного вашого батька? Про Бикова, давайте, якщо хочете, тоді так. Щось колись, може, і розповідала, але в мене нема цих спогадів. То все ж таки, Антоне, ви тримаєте образу на Бикова? Як на людину, яка покинула жінку з двома дітьми. От, чисто як на чоловіка. Настоящий чоловік так би не зробив. Молодець. Коли було прийнято рішення щодо зміни прізвища? Конкретних сроків немає. Я все життя ріс з батьком, і у мене... Ну, як у дитини, в мене не було поняття, чому в мене батьки Бакурови, а я Биков. А мати вам не змінила прізвище? Ні, я сам міняв 16 років, коли на паспорт подавав документи. Тоді можна було. І я хотіла, коли паспорт ми отримали 16 років, була у мене мисля теж змінити на мамину. Ну, вона сказала, навіщо? Ти дочка його.
Ну, в принципі, я подумала і передумала. Антона, скажіть, будь ласка, а чому для вас важливо було змінити прізвище? Ви ж розуміли, що ваш брат залишиться на тому прізвищі, на якому залишиться. По-перше, брат тут ні до чого, це моє особисте рішення. Я для себе вирішив, що я буду продовжати род чоловіка, який мене на ноги поставив. А я виходить, продовжую рід Бикових. У вас є діти? У мене своїх дітей нема. Але ж ви кажете, що батько той, хто виховує. Він сказав мої слова. Я вважаю, що я нормальний батько. Я дуже для нього стараюсь. То у вас син? Так, да. Назар його звати. Скільки років? 12. Коли ми з Наташою почали жити, йому 3 було. З 3 років він з мене не злазив. У нас дуже гарні стосунки, він постійно в мене на плечах сидів, я так пам'ятаю. Так мені жалко було, коли він виріс з цього періоду, що більше не хоче на гарегощі. Було дуже-дуже дружні. Це вже зараз нам трошки важче, бо пішла школа, десь треба на нього, вибачте, як батько гаркнути, щоб він там за ті ж уроки сідав. Наташо, який Антон батько? Самий кращий. Він добрий. Все дитині моїй дав, чудово виховує. Мій чоловік повністю зайнявся школою, уроками, водив, приводив, забирав. Міг піти купити дорогуще лего, яке потім отримав від мене за це. Наталя, яка ніколи не знала батьківської любові, з 15 років мріяла побачити молодших братів, про яких дізналася з татових листів. Жінка мала бідне дитинство і тому не змогла пробачити батькові, коли він приїхав єдиного разу і обікрав її з мамою. Чи повернеться вона до студії з таємної кімнати? Чому пошуки завели нашу команду до іншої країни? Чий слід безслідно обірвався? Та чи дійсно існують брати, про яких Віктор писав доньці у своїх листах? Попереду зустріч Наталії з тими, кого розшукали наші журналісти, і вся правда про її зниклого батька. Ну, серйозно, схоже, Антон. Я просто боюся, вдруг він не хоче цього. 9. Йому вистачить сили, скажи, вистачить. Та... Їй там сказали, що він помер. Хто ви? Та людина за лаштунками. Антоне, ваш брат Євген зрадів, коли дізнався від нас, що і його, і вас розшукують. І взяв сьогодні навіть вихідний, аби поспілкуватися з нами за допомогою відеозв'язку. Давайте Євгена долучимо до нашої розмови. Прямісінько з Польщі він. Євгене? Як чуєте студію? Здрастуйте. Здрастуйте. Здрастуйте, чую, добре вас. Ви розумієте, що вас чує і бачить вся країна, навіть світ? Ви ладні з нами поспілкуватися, так? Так, так. Щось мені підказує, що перш за все ви, звісно, маєте привітатися з братом, то обмінятися декількома словами хоча. Та, ви що, ми ці дні на телефоні. Привіт, брате. Привіт, брате. Привіт, брате. Аж 3 години не говорили. Як ти там? Все добре, бач, сижу, стісняюся. Ми зрозуміли, що ви в Польщі. Вже 4-й рік. Працюю на вагонобудівному заводі. Звичайним слюсарем. Євгене, а чи є у вас здогадки, хто вас може розшукувати? Думаю, що... Гадаю, що це з боку біологічного батька родичі нас шукають. Брати, сестри або ж дядьки, тітки. По його лінії в нього є сестра. І, можливо, в мене така підозра, що це її діти. Ще нас шукають його племінники. Але ж чому це не може бути ваш біологічний батько? Може бути. Ніхто ж не каже, що це не може бути він. Ви просто про нього не згадали. А я не хочу згадувати про цю людину. Він не згадав про нього, тому що нема що згадувати. Ви ображаєтеся на нього?
Я доросла людина на те, щоб ображатися. Ні, не ображаюся, але... І знаєте, то як якась дитяча травма, хай буде так. Коли він зник з вашого життя, скільки вам було? Мені, напевно, років 5 було, а братові років 3, бо він іще маленький зовсім був. У вас взагалі жодних згадок про біологічного батька, про Бикова не залишилося? Фотокартка є, де брат, я і мати з біологічним на одному знімкові. Це єдиний спогад, який про нього залишився у пам'яті. У нас є та світлина, давайте разом всі подивимось. Так, ви схожі? Так, братики з пастушкою, ми тоді маленькими були. Антоне, ну серйозно, схоже, Антон. І, до речі, ви теж, Євгену, чимось схожі на біологічного батька? Але ж, Євгене, через що все ж таки ваша мама з вашим біологічним батьком, з Биковим, розійшлися? Це нам невідомо, і ми не хотіли навіть у матері питати. Якщо вона так вирішила, значить, на те були причини. Ну, йому не потрібні діти. Він, я не знаю, чого він. Ну, може, всі женяться, то і він женився. Ну, йому, видать, не потрібна була родина, сім'я, діти. У нього щось є більш високе, до чого він йшов. Ваш брат Антон, він навіть змінив прізвище. Так. А чому ви не змінили це прізвище? Я вже в армії відслужив. Треба було дуже багато документів перероблювати для того, щоб змінити прізвище. Євгене, ваш брат Антон дуже тепло згадував про вашого, ну давайте я скажу все ж таки, відчима, який став для вас рідним батьком. У вас які спогади про нього? Море. Їх море, і вони всі чудові. Знаєте? Найскоріше з мого життя спогад – це коли я попав на строкову службу. Тато в мене росли, така людина. Високий такий парубок. Я стояв, я дуже довго не міг їх знайти на присязі. Присягу я приймав і не міг знайти своїх батьків у цьому натовпі. І завдяки його зростові я його знайшов. Я знайшов матір, знайшов рідню, що приїхала до мене на присягу. Я знаю, що ви навіть тоді, в той момент, заплакали. Так. Натіс. Батько нас учив, що ми хлопчики. Ми чоловіки. І тієї миті, коли я вже прийняв присягу, відслужив армію. Глянь, я став чоловіком, як ти мене вчив. Ви зараз, здається, плачете. Тому і заплакав, бо побачив того чоловіка, який зробив із мене чоловіка. Давайте все ж таки знову повернемось до думки, хто вас може розшукувати. Я думаю, він не знає, що я є. Ну, що є сестра. Ви підкреслили, Євгене, що це можуть бути і діти по лінії вашого біологічного батька. Так. Ця людина старша за вас чи молодша? Я гадаю, що старша за мене. Антон, а ви як вважаєте? Теж думаю, що старша. А кого б ви хотіли все ж таки більше? Брата чи сестру? Це ж рідня. Яка різниця, хто там є? Якщо ви знайдете брата, то ви вже не старший брат. А бути старшим братом – це відповідальність. А якщо буде сестра старша, то тоді ви все ж таки залишаєтесь старшим братом. Ви ким хочете бути? Усе життя був старшим, тож я хочу залишитися старшим братом його. Молодець. Відчим та людина, яку хлопці вважають своїм дійсно батьком, як він їх виховав, як він правильно вклав ці меседжі підтримки один одного в родині, чоловічу місію своєї сім'ї. Одно ми можемо сказати точно, Євгене, що ви залишаєтеся старшим братом для свого брата Антона. Але для людини, яка в нашій таємній кімнаті і яка весь цей час за вами спостерігала і уважно вас слухала, ви все ж таки залишитеся молодшими братами. Є все ж таки брати. Слава Богу, я не одна.
Замить ми дізнаємось, яка доля спіткала батька Наталії та її братів, скільки насправді дітей могло бути у чоловіка. Що за жінка зраділа, коли почула, що їх шукають родичі? Дочекайтеся попереду, неймовірна зустріч. Ви готуйтеся, Антоне, тому що зараз вам доведеться обійматися за двох. За себе і за Євгена, який зараз на відстані від нас. Йому вистачить сили, скажи, вистачить. Я зараз до цього жінку, ми вдвох як обнімемо. Отже, хто ви? Та людина за лаштунками. Вітаю. Кого не бачила? Я тут анонсую обійми. Я все чула. Я просто боюся, вдруг він не хоче цього. Так, а ви запитаєте? А що тут питати? Здравствуйте, я Наталія. Здравствуйте, я Наталія. Дві Наталки. Я можу замовити. А Євген з нами на зв'язку. Вітаю. Наташа теж зростала і дорослішала без Бекова. І бачила Наташа його тільки єдине. І та зустріч залишила в Наташі недобрі спогади і в серці, і в душі. Биков Віктор Миколайович приїхав один раз до мене у гості і украв речі. Зрозуміло. Звичайні речі. Це каже о тому, що людина нехороша. Ми його не хочемо бачити. Це наше спільне. Але все ж таки, Мар'яно, що вам вдалося дізнатися про долю того Бикова? Пошуки нас завели у село Грушківці Вінницької області. Нам вдалося розшукати жінку на ім'я Молчанова Світлана Миколаївна. А дівоче прізвище – Бикова. Це рідна сестра Бикова? Це рідна сестра Віктора. Так, вона була переконана, що це шукає її рідний племінник, син Віктора, на ім'я Євген. Ага. Я спершу подумала, що це мова йде про нашого Євгена. Проте вона назвала іншу дату народження і перепрошую Женю, але той Євген старший за вас. Так, це не єдина новина. Світлана... То скільки ж там дітей у того Бикова було? За версією Світлани – 9. 9? 2 хлопців звати Євген. Але ж Світлана не згадала просто інших дітей імена. Вона згадала тільки 2 Євгенів. І про вас, Женю, вона не знала. Тобто ви перший чи третій. Ага. У Віктора ще був старший брат. Світлана молодша, а старший брат Володимир. Відповідно, ваш дядько, він помер. А як доля Бикова самого склалася? Світлана розповіла нам, що він у 2005 році відбував покарання у Стрижевській виправній колонії номер 81 у Вінницькій області. І нібито вона поїхала до нього на побачення у 2005 році, і їй там сказали, що він помер. Ми зв'язалися із колонією. Дійсно, Віктор Миколайович відбував там покарання і знайшли його картку. Ми просто не могли бути впевненими, що це той самий Биков. Ми вже неодноразово натикалися на схожих людей. І нам надіслали фото із картки, щоб перевірити, чи це точно наш Віктор Миколайович, чи ні. Ми можемо побачити її. Давайте порівняємо. Схожий чи ні? Ні. Я б так не сказав. Ну, важко сказати, звісно. А глаза в нього не було, коли він приїжджав. Він схожий на того? Ні, не схожий. Тільки за відсутністю так, ока? Так, да, ока в нього не було, коли він приїжджав. Якщо це він, чому він так змарнів? Він відбував покарання неодноразово у колоніях, і також він тяжко хворів. Як в колонії нам повідомили, 11 березня 2005 року Віктора Миколайовича звільнили за станом здоров'я і направили його у Вінницьку центральну районну лікарню на лікування. Ми зв'язалися з лікарнею, поспілкувалися із директором Олександром Костянтиновичем.
Він в обідній час прийняв нашу заявку, а вже ввечері, в неробочий час, перетелефонував нам, сказав, що перевірили всі архіви, але не знайшли такого пацієнта. Тобто не звертався в 2005 році. То він десь розчинився просто? Маємо підозру, що, збираючись на його захворювання, його може вже дійсно не бути серед нас. І єдине місце, де нам можуть це підтвердити, це Стрижівська селищна рада або Вінницький районний РАКС. Проте там нам сказали, що якщо діти офіційно, особисто чи листом звернуться, так, їм нададуть відповідь і всі документи відповідні по долі батька. То ви можете просто написати заяву. Це якщо ваша ласка. Так. Добре. Але ж йдеться ще і про інших братів і сестер. Їх би я хотів би бачити. Так. Ми звертаємося до наших шановних глядачів. Ви сьогодні побачили і наших героїв, і Світлини Бикова. І якщо вам щось відомо про його інших дітей, то звертайтеся, будь ласка, до нашої редакції. Ми обов'язково вас познайомимо, якщо буде така нагода і така інформація. Антоне, Євгене, для вас це не останні сьогодні сюрпризи. Бо Наталі приїхала сьогодні з сином. Назарчику 12. А ось сину Наталі 10. Іванові. Чудово. І він весь цей час виховується в оточенні жіночок. Йому бракує чоловічої уваги, впливу. Розумієте? Так. Зараз до нас вийдуть і Іван, і Назар. Проте вони ще не знають, ким вони доводяться один одному. Іване, Назаре, виходьте, будь ласка. Добрий день. Доброго дня. Давайте, хлопці, на канапу. Так, а ну. Клас. Ви вже познайомилися там з лаштунками? Так, так. Я Биков Іван. Я Назар Ковальчук. Дуже приємно. Ну, кажіть, хто ви не одне одному? Двоюрідні брати. Двоюрідні братики. Це твій двоюрідний брат. Я догадувався. І синочок, Женя це теж рідний дядько. Антона і Жені сестричка по батькові. Євген, є діти у вас? Ні, ні. Ще немає. Ну, ще будуть. І ще хлопчики тут ще будуть молодий. Сидіти. Але яке диво, у вас різниця в віці майже така ж, один в один. У вас так доля підкинула, що, мабуть, зараз ви можете бачити себе малими і можете віддати ту любов, те щастя, яке ви отримали від свого батька, зараз цим двом хлопцям. Дивіться, які козаки два. Просто класна, величезна родина, різні покоління, і це про якесь тепло, і це про якийсь такий домашній затишок. І дійсно, мені би прям максимально хотілося, щоб оте, мабуть, що не додав вам ваш батько, ви все одно могли передавати одне одному із покоління в покоління. І ми навіть можемо подякувати тому Бикову, який вдав життя отаким класним людям, як Євген, як Антон, як Наталка, і ще, мабуть, є. Чомусь у мене ця віра не втрачається, що саме ваша така родина збереться таке великою таким сімейством за голубцями. Я вже вас приглашаю на Наташині голубці. На Наташині! Привіт. Ти навіть схожий. Все добре. Я дуже рад з тобою познайомитися. Наша сьогоднішня програма про родину, про той зв'язок, який і дозволяє нашій Україні не просто існувати, а віками жити. І проживши віки, змінюватися на краще. Тому і слава нашій Україні, європейській та незалежній, і героям нашим слава. Па-па.